Я взагалі не збиралась шити маски. Це просто потрібна людям річ по адекватної ціні. Я взагалі не швачка, я економіст. Я взагалі не збиралась шити маски, тому що це не наш профіль, по-перше. Ми працюємо зовсім з іншою тканиною. Ми звикли до тканин там якогось... До каміння, до прикрас, до стрейчевих синтетичних тканин, тобто до тканин, які використовуються у спорті. От. А для пошиття масок вони не годяться. Зараз, коли масові зібрання, чемпіонати, всі заборонені. А Дін, ну вона ж така ж. Діти не можуть ні тренуватись, ні виступати. І всі наші костюми, вся наша взагалі робота, вона стала нікому не потрібна. У нас просто... Нічого не купують, і от вже два тижні про сценічні костюми ніхто не питає. Ну, це не медичні засоби, я попереджую клієнтів, я не наголошую на тому, що це не медичні маски. Це просто засоби захисту для того, щоб не чіпати обличчя. Тут у нас крій проходить, тут ми врізаємо. Я побачила картинку в інтернеті, як воно приблизно сидить, потім розробила викрійку, відпрацювала її на собі, зрозуміла, як воно буде зручніше, як воно краще буде сидіти, і так ми її зробили. Потім я зшиваю на машинці. В принципі, я можу показати, як це відбувається. Я взагалі не швачка, я економіст. Але що поробиш? Життя змусило, так? Так, життя змусило, це точно. Така у нас заготовка виходить. Потім ми її підрівнюємо і робимо отвори для вушок. Пошив у нас масок, він був би дорогий, а я не вважаю доцільним продавати таку необхідну річ за дорого. І тому, коли я вчергове побачила, як одна місцева дизайнерка за якісь звичайні хабешні маски поставила ціну 130 гривень, ну, чесно кажучи, я була обурена, тому що ну, який сенс продавати таку необхідну річ по такій ціні? Що це, як не спроба нажитись? Так. Так, ми робимо наліпку. Тут у мене вмикається таймер. 17 секунд. 160 градусів. Тобто маска проходить термообробку або під час. Ось така. Ми також почали шити маски і для дітей, бо звичайні маски на дітей, вони великі, вони на них не тримаються. От. І до того ж, діти просто не хочуть їх носити, бо вони не розуміють, чому вони цю ганчірку повинні на лице вдягти і в ній цілий день ходити. Тому ми почали пропонувати дітям всякі веселі наліпки у вигляді там якихось хомячків, якихось котиків. Там ось таких ляльок, єдинорогів. У нас немає якогось маркетингової стратегії, у нас немає там якогось бренду чи ще чогось. Це просто потрібна людям річ по адекватної ціні, яка дозволяє виживати мені як власниці ательє, тому що оренду повністю з мене не зняли. У карантин особисто я ввійшла з заборгованістю моїм швачкам по зарплаті у півмісяця, розумієте? Тобто різко костюми закінчились, а я людям ще винна зарплату за півмісяця. А в мене кредити, тому що я все, що я маю, я вкладаю у розвиток свого бізнесу. І мені просто немає де взяти грошей, і ну, я то як я, а я людям винна зарплату, і мені її десь треба взяти. Розумієте? І тому я почала щось в паніці видумувати, придумувати, як його вижити. І до того ж, я даю роботу ще своїм друзям, ще своїм родичам. І ми всі маємо хоч якось виживати. Це можливість хоч якось скрасити собі цей непростий час, зробивши собі якусь наліпку там, з ведмедиком, з якимись стразиками, там, квіточкою і так далі. Ми розуміємо, що це дуже тимчасова можливість якось протриматись.